Друзі, тут цікава новина. Дженніфер Лопес віддала на благодійність $1 мільйон. Ці кошти підуть постраждалим від стихійного ліха в Пуерто-Ріко. Співачка виступила з промовою на благодійному заході в Нью-Йорку і привселюдно оголосила про свій внесок. Ну, вона, виявляється, не тільки співає гарно, вона людина гарна. Ні, ну насправді, що займатися такою справою, це ж насправді дуже-дуже класно.